Зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Юлія Лобурак, яка розкаже нам про силове захоплення церковного комплексу Кирхи, який зараз знаходиться на вулиці Новосельського, 68. Юлі, я тобі передаю слово. Так, вітаю, колего. Ми справді знаходимося на Новосельського, на подвір'ї Кірхи. Сьогодні зранку, як розповіли нам люди, які досі тут знаходяться, відбулося силове захоплення. Нібито представники теперішнього нового єпископа Павла Шварца разом з правоохоронною разом з охоронною компанією зайшли, зокрема, до будівлі церкви, і вони намагалися вигнати на вулицю, застосовуючи силу колишнього очільника цього храму. За словами його дружини, їх буквально вивели і били дубинками, викидали речі. Вони нібито не могли довгий час потрапити всередину, але буквально хвилин 15 тому вони зайшли, щоб забрати свої речі. Також ми поспілкувалися з другою стороною цього конфлікту. І як нам зазначив адвокат юридичної особи цього храму, треба сказати, що за словами Артема Картарцова, все відбувалося не так. Нібито представники храму просто хотіли зайти і провести аудит і забрати документи, які вони довгий час не можуть отримати від колишнього настоятеля. І нібито люди самі кидалися на охорону, нібито ніхто нікого не бив. Щоправда, ні відео, ні фотографії нам не надали. Одні учасники конфлікту, які вважають себе постраждалими, вони кажуть, що просто вони молилися і їм було не до того, це було моментально, тому вони навіть не задумувались про те, щоб проводити якусь зйомку. Вони шоковані, люди кажуть, що вони залишилися без даху над головою, не знають, куди йти. Також варто зазначити, що на місце викликали правоохоронців, буквально хвилин 5 тому вони покинули територію. За словами адвоката Артема Карташова, вони проводили слідчі дії. І вже, зокрема, поліція розбиратиметься у ситуації. Як бачимо, люди продовжують сидіти на місці. Наразі все спокійно. Охоронна фірма, можемо побачити тільки одного представника. Наразі новообраний єпископ Павло Шварц, адвокати та його соратники знаходяться, зокрема, у церкві. Проте наразі все спокійно. Поки це вся інформація на цю хвилину. Юлія, дякую тобі за інформацію. Нагадую всім телеглядачам, що з нами на зв'язку щойно була Юлія Лабурак, кореспондентка 7-го телеканалу. Юлія нам розказала про ситуацію, про яка зараз знаходиться Юлія біля Кирхи, і про захоплення Кирхи наша кореспондентка, наша колега розказала більше інформації.